Привіт! Сьогодні у нас тренування на нижній корпус. Це наш, а вже ж поперек, сідниці і ноги. Обов'язково пам'ятайте, що в будь-якому розкритті суглобів найважливіші речі – це таз насправді. Добре. Тому що, я помічаю часто, ось такі зайві рухи у вас – це не зовсім, ну, це просто витрачення енергії. Нам треба її накопичувати, тому ми працюємо просто строго. Окей, наступний рух – це я витягаю ручки вперед трошки. Потягніть спинку і видих, я збираю ручки під плечі. І звідси ми роз'їжджаємося в самоконасану.